Вітаю, друзі! Агрокраїна Дніпро. Сьогодні в нас буде на огляді заявка по МТЗ, котра їде на село Петрівка Роменська Полтавської області. І сума замовлення 13 200 гривень. Зараз кожну позицію вам назву по ціні. Ну, перша позиція – це вал вторинний МТЗ. Ось в нас хлопці вже установили повністю на вал запчастинки. Ну, це я, звісно, жартую. Вал вторинний – 2600 гривень. Кований. Також у нас ще є один варіант по валу – 2400. Обидва нормальні по якості, людина вибрала той, що подорожче. Далі, вижимний в зборі з підшипником – 580 гривень. Стакан вала вторинного – ось цей – 490. Прокладки коробки – ось тут вони десь лежать – 190 гривень. Кришка силового валу – ось ця – 650, ось така. Комплект підшипників коробки – ось він. Коштує 5 тисяч, це в нас виробник Словакія. Те, що ми всім радимо, і дуже-дуже гарні відгуки, тому я б вам їх радив брати. Звісно, є підшипники якісь там взагалі дорогущі, наприклад, Японія, там де один підшипник коштує 2 тисячі гривень, але ми в такі крайності не заходимо. Звісно ж, можливо, один із 100 купує такі підшипники, але в основному люди хочуть щось не дуже дороге та якісне. І це саме виробники Kinex і NTE. Далі, комплект підшипників щеплення, повний набір, тут і ролики, і ігольчасті підшипники. Такий комплект коштує 1800 гривень. Чохол рычага КПП нового зразку 90 гривень. Ось проміжної шестерні роздатки ПВМ. Така оська йде заразом з гаєчкою. Бачимо, що прокалена, по ціні коштує 390 гривень. Так що, друзі, хто по МТЗ, будь ласка, звертайтесь, дуже багато запчастин. В основному зараз продаємо аналоги, але це найкращі, найякісніші аналоги, що зараз є на ринку, і також ще трошки запчастин є по оригіналу. Дякую вам за перегляд, всім гарного дня, пока!